Роман Сущенко розраховує на обмін, втім готовий до будь-якого розвитку подій. Про це українець заявив на початку судового засідання у Москві. Сьогодні там Верховний суд слухає апеляційну скаргу захисту журналіста. Якщо її відхилять або залишать вирок без змін, Бранця етапують до колонії суворого режиму. Кореспондента паризької редакції «Укрінформу» Романа Сущенка затримали в Росії 16-му, коли він приїхав навідати родичів. Його звинуватили у шпигунстві, а цьогоріч незаконно, ще й у закритому режимі, засудили до 12 років ув'язнення. Напередодні українські дипломати закликали світ посилити тиск на Москву задля звільнення усіх українських політв'язнів.